і жовте колосся. Українці – це гордий наш стяг. Добрий день, українська родина. Сьогодні ми вшановуємо День державного прапора України. Та 33-ю річницю незалежності України. Ми щиро один одного вітаємо з тими визначними датами у долі України. Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша люба Україна. Закривавлених століть тебе в країну імені лишали. Тож займо, браття, в цю урочу мить несіте прапор вільної держави. Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, не друга, усім наперекір, несіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, золотиста сіль. Колосись, наша доле, колосись, наша доле, а не правда сіль. Прапор України, прапор України, золотиста. Наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали. Але він знов, як день новий розсвіт, внесіте прапор вільної держави. Повірте вже, що нас вже не здолати, тож долучаймось до добра і слави. Хай буде Господь, несіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, золотиста сіль. Колосись, наша доле, колосись, наша доле, а не правда жить. Прапор України, прапор України, золотиста сіль. Великий державний прапор України надається солдатам Збройних сил України Михайлу Богойчуку та Володимиру Родавському.
серцях. Блакиті золото на нім переплелися. Наш прапор майорить неначе птах. Народ величний наш нікому не скориться. Шла до волі ти в країну, і настала мить. Ще не вмерла Україна, гордо хай звучить. Державного прапору України – це свято, встановлено для вшанування державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів. 23 серпня 2004 року вперше наш народ святкував День державного прапора України. Тобто сьогодні 20-та річниця єднання нашого народу, який офіційно, за указом президента України, вшановує свій прапор. Проте із синьо-жовтим прапором перше прийшли через зал Верховної Ради на чолі з В'ячеславом Чорноволом депутати в ніч з 23 на 24 серпня 1991 року, коли було проголошено незалежність України. А 2 вересня 1991 року золотисто-синій прапор було піднято над будинком Верховної Ради. А ще раніше, у 1989 році, завдяки сміливості Миколи Леськіва, жовто-синій прапор замайорів над нашим адміністративним будинком. Сьогодні синьо-жовтий прапор майорить на усіх державних установах України. Він здіймається у звільнених від ворога населених пунктах в багатьох країнах світу. Під ним ходять у моря, океани. Стрімко звітається полотнище на різних спортивних змаганнях. Гордо розвивається знамено на культурно-мистецьких заходах. Але на долю України випали страшні випробування. Втрата територій, війна. Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. За обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилося з нами, на нашій землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святиною для наших солдатів і офіцерів, які відстоюють суверенітет і цілісність держави. В зоні бойових дій щодня гинуть мирні жителі, військові, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Схилімо ж низько голови в скорботі і молитві за загиблими. Шануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Thank you.
на смерть ішли герої, шли сміло й мужньо, українці, щирі й мої. Тож вільною і щасливою була держава. Слава Україні! Героям слава! Цьому український дух. У синім небу
батьківщини безкрайність і блакить. І вищеняго Україну, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колося багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося у людній місті і селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть. І світ, побачивши, впізнає, під прапором українці йдуть. Ми маємо вам сказати, Україна – це наш боротьба. Ми хочемо вам сказати, не скоримо з ворога. Запоки сонце світить ясно, запоки росте мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому. Музичного оформлення відеопоказу Йосип Климів. Художня та технічна робота Йосип Кізюк, Іван Яворський. Прапороносці Ілля Іщук, Юрій Довганич, Богдан Войко, Андрій Якун. Учасниками концертних номерів були дует у складі Лілії Кушнір та Михайло Горин, солістка Ольга Остап'як. Чітці. Учні 2 А і Б класів Бужицької гімназії імені Володимира Гнатюка. Вероніка Варчак, Сашенка Бензей, Неля Дзьова, Данило Джерч, Аня Миколишин, Ілля Михайленський, яких підготувала Алла Вершбицька, за підтримки класних керівників Ірини Подоляк та Лесі Добровольської, та вокально-хореографічна студія «Перлина», керівник Ірина Юрків, постановник танцю Оксана Бруц.
Режисер дійства та автор сценарія Алла Вершбицька і його ведучі Анна Шкатуляк і Ярослав Барчак. Запрошуємо бучача та гостей міста на урочистості та святкову концертну програму до Дня Незалежності України, який відбудеться о 15 годині у міському сквері. Зі святом!